Друзі, це нарешті сталося. Ми з вами все-таки дочекалися найочікуванішого моменту у сучасному боксі. Британець Тайсон Ф'юрі все-таки прийняв виклик Олександра Усика. І тепер у нас із вами буде можливість побачити один із найбільш пафосних та видовищних боїв в історії. У цьому відео ми обговоримо перші інфоприводи про поєдинок та, звичайно, розберемо найцікавішу сторону протистояння – фінансову. Ви на каналі «Ікспорт», мене звати Євгеній Гладун. Поїхали! Після анонсу поєдинку Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика усі фанати боксу з нетерпінням чекають появи усіх можливих подробиць. Але сторони не поспішають розкривати усі карти. І лише поступово діляться різними цікавими аспектами протистояння. На сьогодні навіть дата поєдинку названа лише орієнтовна. Бій відбудеться у грудні цього або у січні наступного року. Проте абсолютно точно пройде у Саудівській Аравії. Завдяки місцевим шейхам та їх грошам організаторам вдалося вмовити британця все ж таки прийняти виклик Усика. Саме з цієї причини всі були впевнені, що суперники отримують дуже пристойні гонорари. Але про це трохи пізніше. Що стосується конкретної дати поєдинку, стосуючи заяв промоутерів Ф'юрі, основним варіантом зараз є 23 грудня. Але точно гарантувати цього команда циганського короля не може. Чому? Відповідь насправді дуже проста. Багато чого залежатиме від того, як саме Ф'юрі проведе поєдинок із Френсісом Нганою, який відбудеться вже 28 жовтня. І найголовніше, скільки часу йому знадобиться на відновлення після бою. Але представники британця упевнені, що боксери абсолютно точно зійдуться у рингу не пізніше квітня 24-го року. Проте дата не така важлива. Найголовнішим є те, що суперники все-таки домовилися про найкрутіший бій у сучасному боксі. Як-ніяк на кону звання абсолютного чемпіона світу. Варто зазначити, що переможець стане першим власником такого титулу в епоху чотирьох поясів. Чим не завжди впише своє ім'я в історію боксу. Для тих, хто не в курсі, поясню. Зараз Усик володіє трьома поясами, а Ф'юрі – одним. Переможець забере все, а той, хто програє, залишиться ні з чим. Про фінансовий аспект протистояння розповів Боб Арм. Він є співпромоутером Ф'юрі. Знаючи, який пафос притаманний усій команді британця, ми можемо припустити, що Арм трохи перебільшує. Але якщо його слова близькі до правди, то ситуація і справді виглядає дуже вражаюче. Якщо ви скажете Ф'юрі, що він отримає 100 мільйонів доларів, він дуже розсердиться, тому що зробить набагато більше. Я не знаю цифр, але це набагато більше, ніж 100 мільйонів доларів. Можу сказати, що до кінця червня Ф'юрі зробить понад 200 мільйонів. За один бій? Не знаю, це вам потрібно питати у принца Турки. Що ж до Усика, то Олександр може отримати рекордний для себе гонорар. Поки у справу натвердилися представники Саудівської Аравії, було багато інсайдів, що Ф'юрі ставить Усика у максимально незручне становище у плані фінансів. Але тепер саудівці вирішили озолотити кожного з бійців. Кожен уклав свій персональний контракт із організаторами, сказав Карасюк, не озвучивши точну суму, яку отримає Усик за поєдинок. На одному шалено прибутковому поєдинку справа не зупиниться. Контракт Ф'юрі та Усика передбачає опцію реваншу, який може зажадати той, хто програє. Можна практично не сумніватися у тому, що будь-який з боксерів, який втратить свої пояси, скористається можливістю поквитатися із суперником. Отож, нас чекає навіть не один, а два суперфайти у наступному році. Рай для справжніх фанатів боксу. О май гад! Вау! Одразу після оголошення про домовленість між боксерами своє слово сказали букмейкери. Причому слово це було досить образливе. У відсотковому співвідношенні перемога циганського короля ймовірна на 72%, успіх Усика – на 26%. А нічию, як найменш ймовірний варіант у боксі, оцінюють менше, ніж у 3%. На думку букмейкерів, найімовірнішим результатом бою є перемога британця за очками. Найменш реальною подією, окрім нічій, звичайно, вважається нокаут від Усика. Отож, українець виступить андердогом цього титульного бою. Однак йому вже не вперше бути аутсайдером, і що найголовніше, не вперше перемагати у такому статусі. Одностайно. Однак більшість зірок боксу також вважають перемогу Ф'юрі найбільш ймовірною. Так, наприклад, думає один з найкращих боксерів в історії – Майк Тайсон. Залізний Майк хоч і віддає належне українському боксеру, проте в його перемогу над Ф'юрі не вірить. Ф'юрі переможе, він його здолає. Усик не зможе бігати весь бій від британця. Тайсон його вимотає. Ф'юрі буде клінчувати і боротися, а потім почне його бити. Усик не завоює всі титули ногами. Є великий шанувальник Усика, але він не зможе перемогти Тайсона, ухиляючись і бігаючи. Зрештою, йому доведеться битися. А от відомий британський промоутер Френк Уоррен, хоч і так само назвав Ф'юрі фаворитом,
проте заявив, що шанси на перемогу Усика є. Більше того, Ворон навіть назвав, за яких обставин Усик може перемогти. Ф'юрі відчуває дуже сильний тиск. Я не думаю, що на Усика чиниться хоча б якийсь тиск. Цей хлопець не перебуксує Тайсона. Я буду дуже шокований, якщо він це зробить. Усик може виграти цей бій, тільки якщо нокаутує Тайсона Ф'юрі в останніх 3-4 раундах, кардинально змінивши стиль боксу. Що ж, враховуючи, що Ворон співпрацює із Ф'юрі, цей прогноз звучить не надто впевнено для його клієнта. А от український чемпіон світу із боксу за версією WBC Артем Делакян, не вагаючись, назвав Усика своїм фаворитом на цей двобій. В інтерв'ю нашому каналу Делакян детально пояснив, у чому саме Усик переважає Ф'юрі. Що от ви, як український боксер та професіонал, можете сказати про ймовірний бій Усика і Ф'юрі? От зараз багато розмов, що, можливо, це таки відбудеться. На кого ви поставили у цьому поєдинку? Що взагалі можете сказати про цей поєдинок? Ну, звісно, на Олександра Усика, тому що для України це дуже нам треба. И не только даже от Александра надо завоевать последний пояс, который в БЦ, это не у него, у Тайсона Фьюри, но я надеюсь, что он будет у него. А вот за рахунок чего Усик может перемогти? За рахунок динамика? Я думаю, ну, знаете, это Саша очень, очень чувствует дистанцию, у Саши прекрасные ноги, и у Саши количество ударов большие. Я думаю, и он вот это... І Тайсона Ф'юрі, я думаю, цим і замотає. Повну версію цього інтерв'ю ви зможете подивитися на нашому каналі. На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал, а ще напишіть у коментарях ваш прогноз на цей бій. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі, рівно через тиждень. Я буду боксувати чи з Тайсоном Ф'юрі, чи я не буду боксувати взагалі. Is ringside tonight. Where's Alexander Usyk, the rabbit? Look at it! 15 stone little midget beat a bodybuilder. Well, I ain't a bodybuilder, sucker. I'm gonna write you off. Ти думаєш, зможеш його побити? Навіщо мені думати? Я це знаю.